Усім привіт, з вами знову Олекс Мусевич, і ми продовжуємо читати книжки Віктора Леонтійовича Петрушенко «Філософія». Сьогодні ми говоримо про схоластику і містику як провідні напрями середньовічної філософії. Основи середньовічного суспільства остаточно сформувалися у Європі у 9-10 століттях. У цей час склалася система особистої суспільної залежності – васалітет, а християнська релігія пронизувала собою та регламентувала усі сфери і сторони людського життя. У цей самий час формуються і провідні напрями середньовічного філософствування – схоластика і містика. Обидва вони були варіантами релігійної філософії, тому для них незаперечний був авторитет Святого Письма, а Бог поставав вихідним орієнтиром для усіляких міркувань та осмислень. Відмінність між схоластикою і містикою полягала у різному ставленні до можливості людського розуму у питаннях богопізнання. Схоластика вважала, що хоча з допомогою розуму Бога пізнати неможливо, людина повинна певною, повною мірою використовувати можливості розуму, оскільки він здатний привести її до межі, з якої відкривається сфера споглядання сяєва Божої слави. Останнє досягається лише вірою, але до названої межі приводить розум. Оскільки найнадійнішим та найефективнішим засобом розуму є логіка, то найпершою ознакою схоластики є використання логіки у богопізнанні. Містики наполягали на тому, що розумування тільки шкодить християнському благочестю, тому у пошуках шляхів наближення до Бога слід покладатися на почуття, віру, любов та самозречення. Отже, у підґрунті поділу середньовічної філософії на схоластику та містику лежить різне тлумачення співвідношення віри та розуму у справі богопізнання. У період раннього сформованого середньовіччя та ранньої схоластики і містики Еріугена 810-77 у творі про розподіл природи уперше накреслив цілісну християнізовану картину світу, де існувала струнка система ієрархічних зв'язків, зумовлених дією єдиного божественного начала. Еріугена стверджував, що справжні знання збігаються з вірою, а філософія – з теологією. Еріугену вважають першим видатним представником схоластики. Ансельм Кентерберійський 1033-1109 увів у інтелектуальний обіг онтологічне доведення існування Бога. Якщо Бог є суцільна досконалість, то він не може не існувати, адже його неіснування було б недоліком буття, а отже недосконалість. Цей схоласт гостро поставив питання про природу ідеальних сутностей, без уваги до яких неможливо збагатувати таємниці свідомості. У цей же час Петро Даміані 1007-1072 стверджує, що філософування загрожує християнській душі згубою, якщо філософія і може бути корисною, то лише як служниця теології. У ставленні до Бога слід покладатися на самовіддану віру. У період зрілого середньовіччя 12-13 століття питання про знання і пізнання ще більше загострюється, бо саме в цей час у Європі спостерігається бурхливий ріст міст, виникають і розвиваються університети, об'єднані викладачів студентів. Чи відіграють якусь роль у питанні християнського благочестя та спасіння душі людські зусилля, людська розмова, активність? Це питання лежало у підґрунті дискусії між номіналізмом і реалізмом. Хоч змістовим приводом для сперечення було питання про природу загальних понять – універсалі, реалісти вважали, що єдина справжня основа буття речей – це загальні ідеї божественного розуму, які постають взірцями притворення світу. Вони ж постають як єдина справжня реальність. Номіналісти ж припускали, що загальні ідеї – це лише імена. Номіна, якими людина позначає спільне у різних речах. А реальністю слід вважати одиничні речі, оскільки саме вони постають результатом божественного творіння світу. Тому поза людським пізнанням загальних ідей не існує. Унаслідок цього людське пізнання має своє значення та виправдання. Зрозуміло, що реалісти були більш ортодоксальними теологами, а деяких номіналістів церква засудила. До реалістів належали Ансельм Кентерберійський та Бернар Клервоський. До номіналістів Розцелін із Комп'єня та у певний період П'єр Абеляр. Варто відзначити, що питання про природу загальних понять та їх роль у пізнанні залишається і по сьогодні дуже важливим для філософів, оскільки у деяких течіях сучасної філософії сповідується позиція, за якою єдиною реальністю інтелектуальних актів постає саме мова, а поняття у такому разі визначають зміст інтелекту. У період зрілого середньовіччя у зв'язку зі збільшенням інтересу до знання відбувалися зміни в історичній долі платонізму та аристотелізму. Раніше, коли на першому плані стояло питання про сутність Бога,
ієрархії світобудови, про внутрішні характеристики людини, платонізм досить органічно поєднувався з окремими колом питань. А тепер, у зрілому середньовіччі, коли акцент було перенесено на питання пробудови та використання знань у теоретичному і практичному аспектах, на розширення мест пізнання, на класифікацію та структурування наук, виявилось, що для такої мети більше підходить філософська спадщина Аристотеля. Його твори, крім логічних, спочатку прийшли до Європи через арабський світ і були зустрінуті католицькою церквою та богословним із насторогою. Здавалося, що аристотелізм віддає натуралізмом та матеріалізмом. Але уже у 1231 році було створено папську комісію на чолі з Альбертом Больштеттом, або великим 1206-1280, яка повинна була вирішити, чи могла би християнська теологія використати аристотелізм. До комісії входив і Тома Аквінський 1225-1274 роки, творчість якого оцінюється як вершина в розвитку схоластики. У цей же період набуло поширення так звана теорія подвійної істини, яка стверджувала, що філософія і науки мають право на автономний щодо богослов'я розвиток. Оскільки між науками і богослов'ям існують суттєві відмінності, філософія і наука рухаються від часткового до загального індукція, а богослов'я – від загального до часткового дедукція. Філософія та наука є сферами теорії, а богослов'я – етики та життєвої практики. Богослов'я не приймало цієї теорії, але думка про те, що існує певна відмінність між знаннями священним і світським, від того часу постала як нормальна та виправдана. Тома Аквінський, латинською «Томас», став засновником томізму, одного з найвпливовіших напрямів християнської філософії. Докладно вивчивши філософію Аристотеля, Тома Аквінський прийшов до висновку про спорідненість стилю мислення Аристотеля з теологічними підходами до розв'язання тогочасних проблем у межах схоластики. Спираючись на аристотелізм, Тома Аквінський створив всеохопну філософсько-теологічну концепцію, що увібрала в себе майже усю проблематику теології і піднесла її на новий рівень розв'язання. Вчення Тома Аквінського досить часто характеризують як концепцію симфонії, співзвучності розуму та віри. На думку Томи, існують істини, які ми здатні осягати природним розумом. Серед науки та філософії також існують істини, які перевершують людські можливості. Вони даються людині лише у божественному об'явленні і торкаються питань творення світу, спасіння та безсмертя душі. Нарешті є істини, що їх можна розуміти як із допомогою розуму, так і з допомогою віри. Тут філософія і теологія повинні співпрацювати. Тому істини теології та істини розуму не повинні входити у конфлікт між собою. Але якщо таке відбувається, слід надати перевагу істинам теології. Отже, симфонія передбачає підпорядкування природного розуму істинам об'явлення у разі їх зіткнення. Виходячи з таких міркувань, Тома поділяв усі знання і науки на теологію об'явлення, природну теологію, філософію, яка об'єднала і всі інші науки. Тома Аквінський культивував синтетичний стиль мислення, тобто він, як правило, не відкидав уже існуючої позиції, а намагався чітко визначити їх місце у загальній панорамі розуміння певного питання. Прикладом може служити його вирішення питання про співвідношення ідей та речей. Ідея може існувати до речей. У божественному промислі це була позиція реалістів. У речах, як їх сутність та необхідність – це позиція концептуалістів. Після речей, як результат людського пізнання – це позиція номіналістів. Отже, і у цьому питанні Тома проводив позицію своєрідної симфонії. Те саме і у питанні про попередню божественну визначеність долі та свободу людської волі. У людській душі при створенні закладено потяг до добра, але не кожна людина здатна у реальних умовах життя витримати цей орієнтир. У такому разі Бог допомагає людині об'явленням, словом Святого Письма, прозріннями святих. Якщо і це не допомагає, Бог ускладнює шлях гріха і полегшує простування шляхом істини. За такого поєднання дій Бога з діями людини останнє здатна активно впливати на свою долю, на результати свого життєвого шляху. Учення Томи Аквінського у 1879 році проголошено офіційною філософською доктриною католицької церкви під назвою неотомізму. Найвідомішими містиками періоду розвиненого середньовіччя були Франциск Асизький 1182-1226, Бернар Клерквоський 1091-1153 та Джованні Бонавентура
1221-1274. Останній у своєму творі «Путівник душі до Бога» окреслив досить струнку для свого часу класифікацію пізнавальних здібностей людини – чуття, уява, розсудок, розум, розумове споглядання та розрізняння добра і зла. А у праці про повернення наук до теології Бонавентура додав перелік відомих на той час наук, зарахувавши туди і технічні науки або рукотворні. Але врешті всі ці науки та здібності повинні були підвести людину до обожнення, до споглядання Бога через самовіддану любов. У праці видатного схоласта Роджера Бекона 1214-1292 було високо піднесено роль наук у просвітленні людської душі. Бекон, зокрема, стверджує, що знання є сила, що ґрунтом наукових знань постає досвід, хоча у теології вирішальну роль відіграє об'явлення і що Бог створює світ за допомогою математики. Йоганн Дунс Скотт 1265-1308 у своїх творах на перший план у сутності Бога виводив не розум чи ідею, а волю, оскільки вона здатна визначити себе не лише ідеально, а й реально. Тому теологія, за Скоттом, є наукою практичною, дає настанови для життя, а філософія – теоретичною. У часи пізніх схоластики Вільям Оккам 1285-1349 розвиваючи ідеї Скотта, Йоганна Дунса Скотта, наголошував на неможливості розумового осягнення суті Бога. Головне тут творіння, а це акт волі, а не розуму. Мало того, віра не оцінена саме тому, що пов'язана з позарозумним. Звідси випливає теза про те, що значною знанню відкриті лише окремі речі. Міркування та обґрунтування не повинні надмірно виділятися від речей. Із такого перебігу думки логічно випливає принцип бритви Оккама. Не слід збільшувати сутності речей під час обґрунтування без потреби. Цей принцип, врешті-решт, було спрямовано проти схоластики з її прагненням до нескінченних логічних побудов. Вважається, що саме він сприяв відходові від схоластичного теоретизування. Представники містики пізнього середньовіччя Мейстер Екхард 1260-1327, Йоганн Таулер 1300-1361, Йоганн Рейсбрук 1293-1381, відомі тим, що майстерно володіючи словом, особливо наголошували на значенні людської активності у питанні вибору життєвого шляху та прилучень до божественної благодаті. Вони стверджували, що відштовхуючись від того, що даровано Богом, людина сама визначає себе власними чинниками, вчинками, бо здатна роздмухати на полум'я закладену в неї Божу іскру. Завершуючи роль людей схоластики та містики епохи середньовіччя, слід наголосити, що навряд чи виправдано дивитися на останню, як найявище історичного минулого. У схоластичних логічних конструкціях, по-перше, окреслено суттєві характеристики духовного і ідеального у їх адекватних виявлених, а по-друге, світобудова уперше постала як взаємодії сил та енергії, а не речей чи стихії, як це було за часів античності. Останнє дало змогу перейти від античних світових стихій до оперування поняттями класичної механіки. Містика своєю чергою вимагала бачити у людині не лише те, що пов'язане з розумом, а дещо глибше – вкорінене у людське єство. Це певною мірою випереджувало екзистенціалістське тлумачення людини як отвору у бутті, отвори, крізь який буття виходить у з'явлення. В ідеях зрілого та пізнього середньовіччя уже можна простежити зародки ідей пізніших історичних епох, але у сфері виключно акцентування найпершої вої духовних пошуків ця епоха, напевно, лишається неперевершеною. Дякую за увагу, з вами був Алекс Масевич, підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайк. З вами був я і книжка Віктора Леонтійовича Петрушенко.